Державну підсумкову атестацію скасували. Щоправда, не для всіх і не назавжди. Учні, які завершують навчання початкової і базової середньої освіти, в цьому навчальному році звільняються від державної підсумкової атестації. В документах про освіту цих учнів буде прописано, що вони звільнені. Наказ про скасування офіційно оприлюднений Міністерством освіти і науки. Головний аргумент – складна епідеміологічна ситуація в країні. Педагоги зізнаються, рішення напрошувалося, проте оцінюють такий крок обережно. Вважаю, що відміна державної підсумкової атестації в 9 класі не дуже доцільна. Принаймні, цю форму треба замінити іншою на зразок зовнішнього незалежного оцінювання в 11 класах. Тому що дитина після 9 класу, учень, випускник 9 класу, матиме змогу отримати сертифікат. Я вважаю, що це доцільний крок. Адже дистанційна форма навчання в цьому навчальному році, а також часті хвороби учні є причиною того, що діти не в певній мірі готові до такої великої об'ємної контрольної роботи, як ДПА. Думки учнів більш одностайні. Через дистанційне навчання, це для нас нова форма, ми багато пропустили, нам було важко. Тому я вважаю, що ДПА треба було відмінити одразу. Я дуже радий, що відмінили ДПА. Навіщо мені здавати два рази екзамени, якщо я вже буду здавати вступні іспити в технікум? А от питання щодо здачі ДПА випускниками шкіл досі відкрите. Проте освітяни не виключають можливо відміни атестації і для 11-класників. Олег Ендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.